Миротворці на Донбасі в місії блакитних касок готові взяти участь Білорусь і Фінляндія. Ядерний провокатор НАТО турбують нові ракетні випробування Росії. Початок Великого посту. Як українці прощалися з зимою? Ці та інші новини просто зараз у випуску у студії Олексій Фадієв. Вітаю. На Сході протягом минулої доби поранено одного українського бійця. Зафіксовано 10 випадків порушення режиму тиші. На півдні Донеччини під мінометний вогонь потрапили оборонці Широкиного. Неспокійно було на Луганському напрямі. Ворог застосував міномети неподалік Троїцького, а великокаліберні кулемети біля станиці Луганської. Сьогодні ворог не атакував. Про ситуацію на передових рубежах розкажуть наші кореспонденти. Щодня наші піхотинці підкорюють круті схили луганських териконів. Навпроти нашого спостережного поста висота захоплена бойовиками. І там є прапор Російської Федерації. Бойовики, звичайно, є. Постійні обстріли, правда, з стрілецької зброї. ДРГ і снайперська зброя зараз переважно. Вечором, зранку. Снайпери з ворожих штурмових груп пробираються сірою зоною. У ній залишається частина Золотого 4, вулиця Вільна. За її будинками уздовж лісосмуг бойовики намагаються пробратися ближче до українських позицій. Зараз погода така, що в принципі вони, їм погода це дозволяє. І стріляють з різних укриттів. Заздалегідь підготованих позицій. Заступаючи на чергування, один з бійців так і достав поранення в голову. Дивом залишився живим. Снайпер підійшов туди. На 500 метрів і зі сторони кладовища. Відкрив по ньому вогонь. Про стрілянину з боку цвинтаря розповідають і місцеві жителі. У мене отець, що там на Вольній, на Первій Вольній живе. Я тільки на Бугор там підіймаюсь і слышу, ну, вистріли. А це околиці Золотого 4. У цих розбитих п'ятиповерхівках залишаються жити близько 40 людей. Пригранична сіра зона. За 500 метрів вже ті окопи ополченців. От кладбище, і там на кладбищі окопи. Через близькість ворога люди не мають змоги проїхати в таку ж сіру частину свого села, яка залишається під вогневим контролем бойовиків. До рідних рукою подати, а провідати не можуть уже роками. У сусідній Катеринівці, яка кілька місяців уся під українським прапором, стрілянину чують лише здалеку. Стріляють там вокруг. Ну, а в Катеринівці... У самому ж селі налагоджують побут, уже пустили рейсовий автобус. З наступного тижня чекають шкільний. Єдине, що треба вирішити, з дороги убрати блоки, так? Да? Ну, вам дзвонюсь, по результату хорошо. Скажу. Даніїл Снісар, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Сергій Байдала. Новини телеканал Інтер. Двоє росіян підірвалися на власних мінах поблизу Світлодарської дуги на Донеччині. Відомо, один із Краснодарського краю помер на місці, а інший – Астрахані поранений. Обидва воювали у складі бандформувань. У штабі АТО з'ясовують їхню причетність до регулярних військ Російської Федерації. Участь у миротворчій місії ООН на Донбасі, якщо відповідне рішення буде ухвалене, готова взяти Фінляндія. Про це під час безпекової конференції в Мюнхені заявив президент країни Саулі Нійністьо. Політик, зокрема, зазначив, конфлікт в Україні – серйозна проблема для Європи. Спорядити своїх миротворців на Донбас готова і Білорусь, повідомив голова МЗС країни Володимир Макей у розмові зі спеціальним представником США у справах України Куртом Волкером. Розгортання миротворчої місії на Сході стало однією з тем для обговорення у Мюнхені. Перед початком конференції схему розміщення блакитних касок в Україні окреслив колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмусен. За його словами, учасниками місії можуть бути країни не члени НАТО, такі як Білорусь, Казахстан, Австрія, Фінляндія, Швеція. На кордоні з Росією збільшилися черги з вантажівок. Уже понад 150 фур скупчилося на міжнародному пункті пропуску Гоптівка у Харківській області. Ще стільки ж розвернулися і поїхали іншим маршрутом. Як повідомили у Державній прикордонній службі, російська сторона не пропускає вантажівки вже третій день із 17 лютого. На запит українського відомства офіційної відповіді у Москві так і не надали, але люди, які перетинали кордон, розказали, на російському КПП вийшло з ладу рентгенівське обладнання для огляду вантажівок.
В Одесі обрушилася частина житлового будинку. Під завалами опинилася 64-річна жінка. Рятувальники дістали її з-під уламків і доправили до лікарні. Як повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, цієї ночі завалилося горішнє перекриття, дах і сходова клітина двоповерхового будинку з загальною площею 100 квадратних метрів. Бригади надзвичайників наразі розбирають завали. Причини аварії встановлюють слідчі. Перше слухання по суті у справі смертельної ДТП на вулиці Сумській у Харкові відбудеться сьогодні по обіді. На лаві підсудних будуть одразу двоє фігурантів – Олена Зайцева та Геннадій Дронов. Їм інкримінують однакову статтю порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людей. Нагадаю, резонансна ДТП у Харкові сталася торік, 18 жовтня, загинуло шестеро перехожих. На Харківщині спалах гепатиту А. Недугу підхопила вже 41 людина, серед них 19 дітей, вони тепер у лікарні. У селі Андріївка, звідки усі хворі, у воді виявили збудника. Зараз там дезінфікують колодязі та вигрібні ями. На Буковині спалах африканської чуми свиней. На одній із ферм масово гинуть тварини, але громадські активісти переконані, насправді хвороби немає, а паніка штучна. Чи справді це так, з'ясовували мої колеги. Уже тиждень поліцейські та ветеринари чергують на в'їзді до села Молодія. Тут спалах африканської чуми. В одному з місцевих фермерських господарств почали гинути свині. Провіряємо машини, чи не їдуть м'ясом, з свиньми, зупиняємо, дивимося. Заражених поросят утилізують. У нас є офіційне підтвердження, експертиза 1175 Київського науково-дослідного інституту, де лабораторно підтверджено наявність вірусу африканської чуми свиней в даному господарстві. Більшість заходів проведено, трупи свиней спалено, проводяться дезінфекційні роботи. Свині, яких тримають у своїх господарствах місцеві жителі, поки що здорові, кажуть експерти. Та от якщо африканська чума розійдеться селами, єгерям доведеться відстрілювати й диких кабанів. Я би сказав, це не стільки важка процедура, як це дуже неприємно. Тому що якщо люди вкладають в розвиток енні суми коштів, тобто це включає в себе охорону мисливської, це означає в себе закупівля кормів для підгодівлі, проведення біотехнічних заходів. І під кінець своїми ж руками це все винищити. Утім, якщо ситуація настільки серйозна, чому тоді карантин оголошений лише на території одного господарства? Громадські активісти припускають, паніку в селі сіють умисно. Якби було б чума, то я рахую, що повинно було, ну, що статися в селі. Тож прямо в селі ця ферма, розумієте? То всі знають, що якщо людина, ну, свиню може продати, скажімо так, за 1000 гривень, то шкода відшкодовується, якщо біда, якщо там повінь або чума, то вдвічі більше. Чи так це насправді, громадські активісти обіцяють з'ясувати і провести власне розслідування. Тим часом на місцевій фермі карантин триватиме ще місяць. Анастасія Старовойт, Ольга Паламарюк, Ігор Рига, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Начальник філії державного підприємства «СИТАМ» у Кропивницькому попався на хабарі. За 12 тисяч гривень посадовець обіцяв підприємцю перемогу у торгах арештованим майном. Йдеться про продаж ділянки площею 10 соток. Саме під час передачі всієї суми чиновника затримали співробітники військової прокуратури та поліцейські. Відкрито кримінальне провадження, суд обрав запобіжний захід. До завершення слідства чоловік перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Цими днями в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Напередодні на церемонії відкриття виставки, присвяченої учасникам Революції Гідності, Петро Порошенко заявив, що злочини проти героїв Майдану не мають терміну давності і винні мають бути покарані. Президент зауважив, що поділяє невдоволення суспільства надто повільним розслідуванням злочинів проти майданівців. Гучні судові процеси щодо розстрілів на Майдані вже анонсував генеральний прокурор Юрій Луценко. За його словами, справи стосуватимуться колишніх чиновників з оточення президента-втікача Януковича, зокрема Віталія Захарченка та Олександра Якименка. Генпрокурор запевнив, ці процеси відбуватимуться у відкритому режимі, так само як нинішній суд за звинуваченням Януковича у державній зраді.
І напередодні у Києві, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, тисячі людей зібралися на Майдані Незалежності, а ввечері у Михайлівському соборі відслужили молебень, а до меморіалу загиблих несли свічки та квіти. Докладніше, Катерина Сривкова. 4 роки тому у центрі Києва на вулиці Інститутській стріляли по мітингувальниках Майдану, які боролися за краще майбутнє. За офіційними даними, 18-20 лютого загинули 106 людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Понад 1000 дістали поранення, ще сотні були заарештовані. Шпиталем і місцем спасіння багатьох майданівців став Михайлівський собор. Саме тут напередодні провели молебень пам'яті героїв, що загинули під час Революції Гідності. Святим обов'язком маємо не забути про них, не забути про їхні подвиги. Пан Сергій бачив усе на власні очі. Коли ще студентів побили, це сюди ж всі побігли, і ми теж на наступний день, ми тут усі, весь Київ був тут. Не дарма ж називається Небесною Сотнею, от, бо вони віддали своє життя за наше краще життя. Після молитви рушили місцями найжорстокіших сутичок. Несли свічки та квіти до меморіалу героїв. Герої не вмирають! Сергій Шаповал загинув 18 лютого 4 роки тому. Саме того дня, коли вулицями Києва розтеклися ріки крові. Загинув від пострілів у груди і живіт. Пані Катерина, мати героя, досі в жалобі. Дуже шкодую, що його немає. Він у мене єдиний був. Для мене він був неповторимий. Я дуже пишаюся ним, що він у мене такий герой, що він віддав своє життя за лучше нашої країни. Якби ж він був живий, я б пишалася ще більше. Крається серце і у пана Сергія. Він знав багатьох полеглих особисто, знав і вів за собою. Я зазвичай звертаюся до своїх друзів, знаєте, з таким... Так, про себе, що пробачте, що я залишився тоді живим. День Героїв Небесної Сотні відзначають щороку 20 лютого. Меморіальні заходи цього дня пройдуть у багатьох містах України та світу. Катерина Сривкова, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Ідемо далі. Польська опозиційна партія, громадянська платформа, запропонувала зміни до скандального закону про Інститут національної пам'яті. Проєкт поправок до Сейму передадуть уже завтра. Про це написав лідер партії Грзегорз Схетина у Твіттері. У своєму дописі політик зазначив, документ у його нинішньому вигляді призвів до дипломатичної катастрофи, тому змінити деякі його пункти необхідно. Нагадаю, поправки до закону про Інститут національної пам'яті президент Польщі Анджей Дуда підписав 6 лютого. Документ, зокрема, прирівнює визвольну боротьбу ОУН-УПА до злочинів нацистів. Росія провокує нові ядерні перегони між країнами. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю виданню «Більд». Політик зазначив, що Москва, модернізуючи своє ядерне озброєння, змушує інші держави також розгортати свої ядерні програми і водночас порушує договір про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності, укладений між РФ і США ще 30 років тому. Нагадаю, минулого тижня США з'ясували, що Росія збирається розробити і випробувати нову ракету середньої дальності. У Москві цю інформацію не підтвердили, але й не спростували. Військово-повітряні сили Ізраїлю завдали авіаудару по південній частині сектору Гази у відповідь на ракетний обстріл звідти. За даними військових, бомби влучили по ракетній установці, з якої стріляли по ізраїльській території, а також зруйнували підземну інфраструктуру. Відповідальність за ракетні обстріли з Гази ізраїльська влада покладає на шиїтське угруповання «Хамас». Це вже другий авіаудар за останні 2 доби. Напередодні Ізраїль також обстріляв сектор Гази у відповідь на загибель 4 військових, які підірвалися на саморобній вибухівці на кордоні з Газою. Унаслідок обстрілу загинули 2 палестинці. І, нагадаю, останні відносини між Ізраїлем та Палестиною загострилися після того, як у Сполучених Штатах визнали Єрусалим ізраїльською столицею. Ісламська держава взяла на себе відповідальність за вчорашній теракт у дагестанському місті Кизляр. Про це повідомила Reuters із посиланням на інформаційне агентство ісламістів «Амак».
Нагадаю, напередодні 22-річний чоловік, озброєний рушницею, відкрив вогонь по людях, які зібралися біля тамтешнього храму. Унаслідок нападу загинули 5 людей, а і сам зловмисник. Його застрелили силовики, які прибули на місце події. Корупційний скандал у Латвії. У Ризі затримали голову Банку країни Ілмара Грімшевича. Його підозрюють у причетності до корупційних схем. Латвійський прем'єр-міністр заявив, у роботу антикорупційного бюро влада не втручатиметься і заспокоїв. Затримання не вплине на роботу фінансової системи країни. Міністр фінансів Латвії закликав Грімшевича подати у відставку. Минулої п'ятниці співробітники бюро обшукали квартиру і робочий кабінет голови Банку країни. Ізраїльські дослідники, четверо чоловіків та двоє жінок, повернулися на Землю після триденної подорожі на Марс. Щоправда, нашу планету вони не покидали. Вчені побудували прототип космічної станції на дні пустельного кратера. Розпорядок дня, харчування, зв'язок та інші умови їхнього проживання були такі самі, як на Марсі. А поверхнею кратера дослідникам довелося ходити у скафандрах. Експеримент провели, аби підготувати людей до справжньої подорожі на червону планету у майбутньому. Драма «Три білборди на кордоні Ебінга, Міссурі» британського режисера Мартіна Макдонага стала найкращою стрічкою за версією БАФТА Британської академії кіно і телемистецтв. Загалом фільм був номінований на 9 премій і отримав 4 з них. Виконавицю головної ролі Френсіс Макдорманд відзначили як найкращу актрису. Сем Роквелл одержав статуетку за чоловічу роль другого плану, а автори сюжету – за оригінальний сценарій. Кіно розповідає, як матір-одиначка, яка втратила доньку, бореться за справедливість та покарання вбивці її дитини. У січні стрічка також виграла в номінації «Найкращий фільм» за версією гільдії кіноакторів США. 4 кіло бронзи – саме стільки важить нагороди британської премії БАФТА. Який шлях проходять статуетки, перш ніж потрапити до рук переможців? Дивіться про це далі. Цю блискучу золоту маску отримують переможці британської кінопремії «БАФТА». Щасливі зірки з неї в руках у помпезному лондонському Альберт-холі позують на тисячі камер. Утім, виготовляють статуетки не тут. Усе починається ось у цій сімейній ливарні на заході Лондона. Спершу потрібен зразок, який ви зможете побачити тут. Ми змішуємо необхідні компоненти і виготовляємо форми, а потім заливаємо в них рідкий метал. Тільки-но форми готові, у них заливають бронзу й охолоджують. Після цього чистять і полірують. Готові статуетки 28 сантиметрів заввишки. Важить нагорода 4 кілограми. Це одна з масок давньогрецького театру. Кожна партія призначена для певної церемонії вручення нагород. Ми повинні виготовити статуетки за 3 тижні до події, щоб ювеліри змогли викарбувати на них усі необхідні написи. Британська академія заснована ще 1947 року. Тоді премію БАФТА вручали лише в кінономінаціях. Нині ж нагороду отримують представники телевізійного мистецтва, відеоігор та мистецтва для дітей. Загалом 23 номінації. Премія БАФТА, так само як і Золотий глобус, своєрідна репетиція Оскара, який вручатимуть 4 березня. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. Життєвий шлях старих велосипедів продовжує умілець зі Львова. Хлопець знайшов однодумців, і тепер вони разом створюють справжні велошедеври. У їхній майстерні побували наші кореспонденти. Задня ножка. Ну, від мотоцикла. Можна її використати до велосипеда. Щось переробив, доварив і готово. Ці хлопці називають себе кастомайзерами. Вони переобладнують старі велосипеди, мопеди, байки та інший двоколісний транспорт. Русланові лише 22, але на велосипедах він уже собаку з'їв. Роботу починає з креслень. Деталі підшукає на блошиних ринках, інтернет-розпродажах і навіть серед металобрухту. Беру рульову колонку, ставлю сюди. Беру педальний вузол, приварюю його там і, можливо, кріплення заднього колеса. Так само і кріплення сідушки, саму трубу, яка зажимає. От заради цього монстра хлопцеві довелося навчитися зварювати. Над ним працює вже кілька років. Каже, байк розганяється до 100 кілометрів за годину, якщо їхати на бензині, але можна й педалі крутити. Це саморобне, це ручна робота.
тут з купованих деталей мотор, педалі, резина. Аби повністю переобладнати велосипед, знадобиться кілька місяців і тисячі гривень. Але покупці запевняють, усі витрати себе виправдовують. Якщо цей велосипед мені вийшов там пару тисяч гривень з Губарама, то заграничний аналог вже стоїть 2-3 тисячі євро. Ну, то доволі дороговато. На таких незвичайних велосипедах роз'їжджають по всій Україні. Вони вже є в Ужгороді, Одесі та інших містах. В Україні таких людей, які таким займаються, взагалі, можна сказати, нема. Люди бачать і вони такі, ух ти що, що це таке, можна сфотографуватися, можна прокататися. Ну, людям більше подобається, бо стандартні велосипеди, ну, їх можна будь-де побачити. А от нестандартні, якісь такі довгі, як ну, якісь байки, до прикладу, з вигляду, ну, їх мало і так не побачиш на вулиці. Тож, якщо у вас вдома чи в гаражі завалявся старенький двоколісний, не поспішайте його викидати, адже його можна перетворити на справжній ексклюзив. Анастасія Старовойт, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів. У християн східного обряду розпочався Великий піст. Віряни вже готуються до Великодня. Цьогоріч свято припадає на 8 квітня. Напередодні люди за давньою традицією просили одне в одного прощення і святкували колодія або ж масницю. У музеї народної архітектури Пирогово під Києвом гуляли з обрядами, піснями і танцями. Не минулося і без традиційних частувань. Цьому голова не млинці, а вареники. Саме цією стравою ще століття тому частували українці одне одного в останній тиждень перед Великим постом. Млинці українці мало пекли, тому що це не наша традиційна справа, це сама російська. У нас варили вареники із сиром, сметаною, в маслі. Казали, вареники – це божі хваленики, це страву, яку любив сам Бог. Масниця – лише одна із назв старовинного свята. У різних куточках України його називали по-своєму – туриця, колодка чи колодій. Цього дня прийнято було в'язати ось такі обрядові колодки. На вигляд вони теж різнилися, втім, призначення мали одне. Покарати неодруженого хлопця або батьків, які не пошлюбили своїх дітей. Самому відв'язувати її категорично заборонялося. За це треба було дівчатам, тому що в'язали їх дівчата або жінки, значить, дати подарунки, гріші, горіхи, якісь цукерки, ну, тобто відкупитися. А це традиційні зимові розваги. Так колись у селах каталися на санях. Іноземці від українського колодія в захваті, кажуть, з такими гарячими танцями і холод не страшний. Я турок, но это моя уже вторая страна, понимаете? Я Украину очень-очень люблю и очень уважаю. Обов'язковий обряд свята – спалення солом'яного опудала. Це був не просто символ зими, а ще й дороговказ. У давнину таки ставили на роздоріжжя. Тепер же це атрибут радше символічний. Між соломинками дехто кладе записки із тим, що хотів би залишити в старому році. І побажаннями на добру і теплу весну. Поліна Спасенко, Василь Мовщиков, новини телеканалу «Інтер». Україна виборола перше золото на Олімпійських іграх. 29-річний Олександр Абраменко став чемпіоном у фристайлі. У суперфіналі спортсмен показав найкращий результат. Він ідеально виконав доволі складний стрибок, тому легко обійшов своїх конкурентів – білоруса, росіян, представників Китаю та Канади. Це перша нагорода нашої країни і на цих іграх, і в історії українського фристайлу. Соревнування пройшли. Прошли великолепно, конечно, но переживания были очень-очень большие, особенно в предварительный день, потому что судьи немножко Саше поставили очень мало, они сели у меня кучу нервов. Я очень переживал, что Саша не попадет в финал, но все-таки Саша отобрался в финал, а сегодня и погода, и судьи, и Саша все сделали абсолютно все правильно, то есть, и именно это все привело к нашей победе. Побачивши рахунок свого суперника з Китаю, я зрозумів, що виграв золото, і це було шалено. Я сподівався, що сьогодні отримую медаль, але що саме золоту, не думав. Я дуже щасливий, адже це перша медаль з фрістайлу в Україні. Я досі не вірю, що виграв.
І це всі повідомлення наразі. Наступного разу ми побачимося з вами о 17:40 і поговоримо про події дня у цілому. На все добре.